порада, яку тобі потрібно почути саме зараз. Так, по двійки жезлів тобі дають пораду на цьому саме зараз не поспішати робити будь-які дії, а дуже гарно все продумати, гарно все проаналізувати, можливо, тобі потрібно скласти план. Карта двійка жезлів – це не про дії, це про те, як підготуватися до майбутніх своїх дій, майбутніх своїх реалізацій. Да? Тому що для того, щоб перейти це море, ти повинен подумати, через який місточок, що тобі для цього потрібно, щоб його перейти, хто тобі в цьому допоможе. І саме планування приведе тебе до успіху.